Український письменник, мислитель, художник, національний символ України, відомий як Кобзар, народився 9 березня понад два століття тому. Як ви вже здогадались, мова йде про Тараса Григоровича Шевченка. Що знають про творчість такої відомої людини, містяни, ходімо дізнаватись. Це талановита людина була і в малюванні, і у лірику писав, і такі твори. Великий український поет. Він народився біля Канєва у селі, написав багато віршів. Він був такий, як видатний художник. Він дуже багато малював. Мучився, 10 років відслужив на користь чужої держави. Писав гарно, як на українській, так і на російській мові. Видатна людина. Це вже і неправда. Це вже все позабувалося. Знаменитий український поет. Це український видатний поет, який народився в селі Моринці. Народився 9 березня, по-моєму, а помер 10-го. Ну, щось так, плюс-мінус один день. От. Багато віршів склав. І вірші актуальні і в наш час. До сих пір і в школі вчили. Пам'ятаємо, шануємо і будемо шанувати. Я, знаєте, вчився дуже давно, це було 50 років, навіть більше назад, коли я вчив вірші його. Пречно Тарас Шевченко – одна з найвидатніших постатей українського народу. Геніальний поет і письменник, політичний і громадський діяч, дехто в наш час вважає його навіть пророком. Його ім'я відомо в цілому світі, а пам'ятники йому встановлені в багатьох країнах. Хоч життя в нього й було непростим, та слід він залишив за собою вагомий. Він став іконою, він класик, ну, тому що більше українських письменників, як він, більше не є. Він дуже талановитий. Він так написав, знаєте, тоді, в ті роки вже ми сьогодні відчуваємо ті слова, котрі він тоді написав. Це все таке, як пророк в нашій державі. Державі Україна. Став таким популярним, тому що він якби передбачав нинішні події. Його вірші дуже актуальні в наш час. Ну, був як пророк. І я за то думаю, що і тому і такий популярний в наші дні. Він така лічність, як вам сказати, світова лічність, коротше. На всьому світі його знають. Не то, що там Україна. Ну, за межами України добре знають. Навряд поет зміг би уявити, що через стільки років його знатимуть, пам'ятатимуть, а більше того, він стане сучасною іконою, а його творчість буде впізнаваною. Мукачівці ж Кобзаря не просто пам'ятають, а ще й цитують. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно було чути, як реве могучий. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милі. За що мене, як росла, я люда не любила? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королеви й впустив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілей.